Збереження культурної спадщини та розвиток культурного та туристичного потенціалу Хустщини у рамках реалізації транскордонного проєкту «Лєско і Хуст. Історія – це наша сила». Саме такою стала тема відеоконференції, що у п'ятницю відбулась у одному із закладів Хуста. Відбувається, проходить історична конференція. Мені дуже приємно бути разом з членами-істориками, які досліджували історію нашого замку, історію нашого міста, історію. Це історія, яка не може не хвилювати. І наша задача разом з нашими польськими партнерами із Лєско була та, що хто не пам'ятає свою історію, не має майбутнього. І ми робили все можливе для того, щоб історично розповісти і залишити у спадковості для наших грядущих майбутніх поколінь історію нашого міста, яким ми пишаємося. Реалізація проєкту лише розпочинається на території України. Як розповідає координаторка ініціативи, головна мета – підвищення рівня сталого використання культурно-історичних цінностей мешканцями. Адже зберегти культурну спадщину для нащадків – зараз пріоритетне завдання, над яким працює як українська, так і польська сторони. Результати цього проєкту ми можемо побачити на стороні нашого партнера в місті Лєско. Тому що тоді ми, місяць тому, в червні, ми відвідали у них фестиваль, який був спрямований на промоцію їхнього фольклору, культури, мистецтва. Нам дуже сподобалося і, я думаю, воно буде цікавим внеском для майбутніх поколінь Польщі. Але от якраз з боку України реалізація проєкту тільки починається. От сьогодні у нас проводиться конференція, яка спрямована якраз на збереження нашого історичного потенціалу і також промоцію наших природної культурної спадщини. Для присутніх зробили екскурс у минуле. Під час доповіді фахівці розповіли про історичні пам'ятки міста та громади, про їх унікальність та особливість. Мені треба було ознайомити гостей нашого міста і громаду із культурно-історичною спадщиною міста, тому трошки було складно, але заодно і цікаво, тому що мені довелося поєднати і соляний шлях, який пролягав біля міста Хуст, і у цьому плані мені треба було пошукати такі от маловідомі, дізнатися про маловідомі місця Закарпаття, це Солені озера в селі Данилово. Закинуті, до речі, колишні копальні, солекопальні. Це знаменитий Шандрівський колодязь. В першу чергу, напевно, тому що вони приваблюють гостей. І ми часто пишаюся, чесно, тим, що я живу в місті, яке я можу рекламувати, часто представляти гостям нашого міста. Обговорили і одне з чи не найважливіших та доленосних рішень для Хуста – провадження на його території магдебурзького права. Якщо історична пам'ять не збережена, і дещо схоже питання в нас буде, на жаль, з магдебурзьким правом, або ж, загалом, скажімо, ширшим, з правом міста на самоврядування. Також на конференції у відеоформаті приєднались польські партнери, які мали змогу почути багато цікавих факторів про Хущину, яких не знайдеш у туристичних довідниках. Щиро дякуємо за цю чудову плідну співпрацю, за реалізацію нашого парку. Мінчі мало часу, але всі доводилися всіх старань, щоб все запланувалися, могли ще зреалізувати. Хоч було в нас мало часу, але ми всі доклали зусиль, щоб те, що ми запланували, було зреалізовано. Życzymy Wam Wasze te najbliższe dwa dni przybiegły do Waszej myśli i żeby wszystko, co ma się wydarzyć, żeby zostało fajnie. Serdecznie bażajmy Wam, żeby tych dwa dni uroczystości były się tak, jak ja sobie to zaplanowałam, jak ja sobie to wymieniłam. Дай Боже, щоб був спокій, дай Боже, щоб земля українська не терпіла, і що ті два дні вам пройдуть так, що всі будуть задоволені.
Разом із місцевою владою, істориками та колегами з міста-побратима Лєско дослідили можливості співпраці між країнами у справі охорони та збереження пам'яток історії та культури. Результати цієї співпраці ми маємо на показі майже уже сьогодні. Це завершальна стадія розпочатого проєкту, який ми розпочали ще у 2020 році. Тобто до того ми мали інші проєкти, які діяли уже між нашими містами, спільними проєктами, де вони виступали головним партнером, а зараз ми реалізуємо проєкт, який розпочали ще у 2020 році. Ну, довго ми готувалися і готувалися більш масштабно, тому що в рамках цього проєкту ми планували провести і Дні міста, і завершальну стадію проєкту, який розпочатий, це початок дороги від підніжжя Замкової гори, в'їзна брама. Результати конференції стануть основою у формуванні меморандуму про співпрацю між Хустом та Лєско, що дозволить втілювати ще більше спільних проєктів та зміцненню дружніх зв'язків між містами.